Більше ніж 200 будинків відрізали газопостачання. Попередження про відключення не було, тому жителі Слобідського району підняли паніку. Були якраз в цей момент вдома, газу не було. Немножко такий був запах газу, уменшився потім. Почали включати вже, все, газу немає. Потім пішли по сусідам, те ж саме. У Харківміськгазі повідомили, трагедії не сталося. Постачання природного палива вимкнули задля безпеки. 23 сентября сработала автоматика безопасности на газорегуляторном пункте, что привело к падению давления и послужило прекращением подачи газа в жилые дома. За словами Зубової, такі випадки трапляються рідко. Чому спрацювала система безпеки, незрозуміло. Але наразі усі проблеми вже вирішили. Від учора працівники газової служби по черзі відвідують кожен будинок у Слобідському районі. Аби налагодити постачання блакитного палива, необхідно потрапити до однієї з квартир за стояком та перевірити показання манометра. Добрий день, газова служба. У Харківміськгазі говорять, підключили б усі будинки швидше, якби жителі відчиняли двері та дозволяли зайти до квартир. Наразі підключили 70% об'єктів. Усі роботи планують виконати у найкоротші терміни. За останньою інформацією, блакитного палива досі немає на вулицях Танкопія, Садово-Парковій та бульварі Жасміновому. Ви знаєте, я нормально пережив, якраз к цьому місту купив кусок зінця. И без горячего обошелся, как будто Бог подсказал. Даром, что без предупреждения, но это недолго и пережить можно. Виктория Бондаренко та Олексій Жичков. Медіагрупа «Об'єктив».